26. Elles sont arrivées à Vire au début du mois de mars. Donc elles ont pris pour chacune leur voiture, le train, etc. avec leur grand-mère, leurs enfants. Я перетинала кордон пішки зі своїми дітьми, троє з мамою. У нас була ціла сім'я і було понад 500 людей. Жінок і дітей таких самих, як ми, які виросли в дуже різних соціальних умовах. No more be grieved at that which has done. Roses have thorns. Когда началась война, мы неделю размышляли, очень много разговаривали друг с другом. Где мы будем наиболее эффективны, где мы можем принести большую пользу защите нашей страны и защите свободы. Потом мы поняли, что все-таки арт-фронт за рубежом в нашем случае, в случае Dahi Brahi и Dahi Daughters, это наиболее действенное средство. Le 24 février de l'invasion de la Russie en Ukraine. Moi, je les ai appelés aussitôt en leur disant « Je suis là et si vous avez besoin de vous protéger, si vous avez besoin de protéger votre famille, vos enfants, le préau et moi personnellement, je m'engagerai à vos côtés. » Qu'elles pourraient travailler, donc elles ne seraient pas seulement réfugiées, je pense que ça c'est essentiel, mais aussi artistes et par conséquent être utiles pour leur pays, pour continuer à prendre la parole et à témoigner de ce qui se passait en Ukraine. Donc comme elles appellent ça, le « art front », c'est-à-dire se battre par l'art. І кожному з нас дзвонили і казали, я чекаю вас тут з мамами, з дітьми, я дам вам роботу, ми будемо працювати разом в театрі. І, звісно, це давало надію, що ти не їдеш в нікуди. І ми дуже вдячні, що ми маємо змогу доносити свій меседж завдяки тій зброї, яку маємо, завдяки мистецтву. Для нас дуже важливо тут, за кордоном, розповідати людям про те, що відбувається зараз в нашій країні, а це, власне, війна і пряма відкрита агресія Росії проти України. Тому, коли люди опиняються в чорному боксі театру, в них немає можливості проскролити новини. Іде інформація напряму від серця до серця. І дівчатки на сцені не грають, а живуть. І тоді то, що відбувається на сцені, касається серця публіки. Потом уже добавлять голову. Зараз вся Україна стоїть на захисті незалежності і демократичних цінностей всього світу. Дає нам сили, що ми можемо робити щось для своєї країни так, як ми маємо професійно, я маю на увазі. Звісно, нам боляче, що ми не вдома, але бачите, як наші хлопці і дівчата стоять на фронті, ми не маємо права нити, маємо тільки робити те, що ми можемо, і стояти, як всі. І так само обличчя українського біженця зараз – це жінка з дитиною. А жінка з дитиною – це майбутнє нашої нації. І ми щиро і сердечно дякуємо Європі і всьому світу за те, що вони приймають наших людей. Главний меседж, який ми намагаємося донести, вірніше, ми доносимо, це те, що Третья мировая война уже идет. Просто она здесь идет в мягкой форме, у нас она идет в горячей форме, но это общая война.